налево. Прямо же. Прямо. Твою мать. Так, мы... Вот там. Перебуваємо зараз в укритті, місця, де проходили українські військові, зафіксували і нам накривають артилерійським вогнем. Разом з тим є інформація про те, що російські війська намагалися висунутися в районі Бахмута з боку Світлодарки. І вон, чуєте, розриви. Українські військові їх зупинили і в результаті зав'язався вже артилерійський бій. По три. Зараз тривають бойові дії, наступальна операція, контрнаступальна операція українських військ, які намагаються відкинути російські сили подалі від Бахмута, який обстрілюється, і покращити тактичні позиції. Я це чуєте, на фоні працює танк. Зараз його важко побачити. Тут зав'язався такий доволі серйозний бій. Снимай всю дорогу. Прямо же ж. Прямо. Виїжджаємо просто з пекла, тільки що просто ракетою рознесли все, що можна і не можна. Щось, здається, з колесами вже відчуваємо.